автопригоди з травмованими пішоходами та втікачем. За минулу добу на Прикарпатті трапилася низка ДТП. Перша аварія мала місце у Коломиї. Зранку 9 жовтня 22-річний керманич, розпочавши рух, здійснив наїзд на жінку. Потерпілу доправили до лікарні. Інша ДТП трапилася близько 16-ї години у Ворохті. На місці події правоохоронці з'ясували, що водій здійснив наїзд на жінку-пішохода. 53-річна потерпіла переходила дорогу у невстановленому місці. Її також госпіталізовано. Відомості щодо цих двох дорожньо-транспортних пригод внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху та експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. А от у Калуші поліцейські, патрулюючи на автомагістралі Стрий Чернівці, помітили автомобіль Audi, який рухався на великій швидкості. На вимогу поліцейських водій зупинятися не став та вдався до втечі. Далі керманич не справився з керуванням та виїхав на смугу зустрічного руху, де вчинив зіткнення із зустрічним транспортним засобом марки Toyota RAV4. У результаті ДТП ніхто не постраждав. Поліцейські виявили, що водій автомобіля Audi перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіку було запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, однак він відмовився. Поліцейські вилучили автомобіль та помістили на арешт-майданчик. 52-річного водія відсторонили від керування та склали адмінприписи. Ольга Цьома, Уляна Никулюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.